неспішно розстібнув плащ і витяг свою зброю – обріз тулки. Він зігнувся, витяг клин, що зачиняв ляду, і, підколупнувши її ножем, відкинув до стіни. А потім відійшов на кілька кроків, запхав знову обріз під плащ і цілком миролюбно сказав: «Ну, вилазь, паря! Будь вже там сидіти!» Відпали усі сумніви. За кілька хвилин я мав зникнути назавжди. Серце скажено билося. Мені на силу вдавалося вгамовувати дихання, наполовину відкривши рота, щоб він не почув сопіння. Зараз він був сам. Що я мав чинити? Лістимуть вони на горище, знайшовши підкоп. Чи вирішать, що мене давно тут немає? Кажуть, якби знав прикуп, жив би у Сочі. Тільки я не хотів у Сочі. Мені хотілося лише додому. Забувши, що не мене там чекає, зараз я хотів лише додому і більше нікуди. З погреба ніхто не вилазив. Жолудь витяг з кишені ліхтаря і зробив перший крок до отвору. Одночасно друга його рука відгортала плаща. Зараз обріз опиниться в ній. Я кинувся вперед і, упершись вільною рукою у край отвору, звісився донизу, направляючи дуло просто йому в обличчя. Його рука ще тільки відгортала плаща, а обличчя миттєво повернулося до мене, висловивши без слів усі емоції. «Стояти!» – сказав я. «Руки розведи! Смикнешся – застрелю!» Він повірив. Так і застиг, дивлячись мені у вічі. Я побачив твердий погляд. Такого важко налякати. Він тільки виконував те, що я казав, оскільки не мав зараз іншого виходу. Майнула думка, що він міг раніше бачити цей пістолет, ще до того, як Васюха загнав його моїм землякам. Та зараз на нього дивилося лише чорне очко дула, а воно в усіх пістолетів однакове, особливо якщо дивиться на тебе. «Обережно, без різких рухів», – сказав я. «Однією рукою відгорни плащ, іншою – тільки двома пальцями. Візьми обріз і кинь на землю». Не вимовивши й слова, він повільно відгорнув плаща. І я побачив ручку обріза, яка стирчала з-під ременя. Рука його повільно повзла до зброї, а очі з відстані трьох кроків дивилися у мої, притягуючи мій погляд як магнітом. Доводилося докладати величезних зусиль, щоб не відірвати очей від його рук. Цього не можна робити. В боротьбі нервів наші сили явно нерівні. Я відчував, що маю програти. Його пальці торкнулися лакованого дерева. Більше я не витримав. Наші погляди зустрілися, і тієї миті, коли його пальці охоплювали рукоятку обріза, я вистрілив йому в обличчя. Це була дивовижна картина. Наче якийсь згусток повітря вдарив у нього, на мить викрививши його неймовірним чином, від чого голова смикнулася назад. Жолудь махнув руками і завалився у куток. Висмикнутий з-за пояса обріз полетів на землю, а його власник повзав по підлозі і робив якісь конвульсивні незграбні рухи ногами. Це відбувалося кілька секунд, а потім його долоні приліпилися до обличчя і з-під них вирвалося якесь надсадне гарчання. Так він і лазив, поки його голова не звісилася в отвір, і я вирішив йому допомогти. Схопивши рюкзак, я скочив додолу. На землі валялася маленька блискуча гільза. Опускаючи ляду, я відчув, як від газового розряду, і в мене самого щипає в горлі і сльозяться очі, тому я прожогом вибіг з хати. Тепер шлях виявився відкритим. Існувала, звичайно, перспектива зустрічі з Васюхою, але я знав, що він не може цього зробити.
Відтепер я взагалі багато що знав. Навіть занадто. Проскочити чагарник було неважко. Останніми днями кілька людей пройшли стежкою туди і назад, від чого вона стала більш помітною та прохідною. На виході з хащів зупинився і прислухався. Напевно, він і справді пішов кудись подалі. Тільки б не заблукати. У мене була солідна фора. За китою у підвалі очухається, за ким вони зустрінуться. Якщо жолодь у курсі, що Васюха свого часу загнав газовий моїм землякам, його, Васюху, взагалі чекали неприємності, яких я навіть не міг собі уявити. Як тільки вийшов на рідколісся, я визначив за компасом зворотний напрямок і ще раз озирнувшись, швидко пішов до Полхова. Минуло близько години. Я точно до градуса тримався свого південно-західного напрямку, сподіваючись, що йду правильно. За такого темпу вони аж ніяк мене не наздоженуть. Болі у м'язах поступово минули, і я дозволив собі навіть кілька разів пробігтися. Якщо ми йшли до Гачилівки близько 3 годин, то скоро я мав дістатися до місця. Ця небезпечна пригода, яку мені щойно довелося перебути, народжувала, а тепер уже й розкривала, нові таємниці. Безперечно, там, у погребі, було заховано те, що я і передбачав. Ще щось, окрім нікому не потрібних тепер грошей. Адже сказав тоді Васюха, а може він не знайшов? Не викликало сумнівів. Він мав на увазі знайдену мною картотеку. Тоді цей непотріб, що валявся на підлозі у мішку, був просто кинутий тут, і за нього ніхто не переживав. А може він лежав саме для того, щоб збити зі сліду? Мовляв, ось це і є схованка. Ну кому спаде на думку шукати тут щось ще глибше? А знайшли вони місце для схованки за зображенням пса. Так, для хохми. Адже добре знали про дідові. Пригадалися записи, побачені на картках, переглянутих у підвалі. Багато з них тепер не виглядали для мене таким безглуздям, як тоді. Так, на одному з паперових пакетиків, менших від уренгуйського, стояло скорочення ЗАР. Не інакше це був Зарічинськ, про який говорив Васюха Жолудю, коли я сидів на горищі. Він згадав і про моїх земляків, які скоро опиняться при грошах. І вони чекали цього моменту. Тому одна з двох полховських карток і позначалася – хох, тобто хохли. Виявляється, Петро, Зеник та інші давно були в нього на прикметі, і їм загрожувала неабияка небезпека. Будь-що я мав якось їх попередити. Пригадалися й інші позначки. Так, табличка з 12 вічками, напевно, означала рік, і в ній щомісяця відмічалася регулярність отримання зарплати робітниками тої чи іншої структури. Саме на Петровій картці стояла доларова позначка. Справді, він і сам казав мені, що фірма, на яку вони працюють, експортує пиломатеріали і що в кінці вахти – зарплату їм дають у валюті, так зручніше. Все збігалося. Картотека Васюхи була результатом кількарічних спостережень за різними, в основному приватними структурами. А саме він, хоч і не показний, своєрідний мозковий центр, координатор цієї банди. Напевно,
якби сталося це за кордоном, він був би досить крутим мафіозі, керівником угруповання. А тут, у російській глушині, об нього витирали ноги, позбавлені інтелекту типи, як жолудь. Очевидно, в них тут теж була країна чудес та парадоксів. Та мені зараз конче необхідно було вирішити одну проблему. Що робити з тим, що лежало у моїй кишені і панувало в моїх думках? Я міг викинути картотеку. Та й гроші просто тепер. Навіщо воно мені? А що, як мене зараз зловлять? Або за кілька годин уже у Полхові, або дорогою на Оренгой? А що, як навпаки? Виникне потреба комусь це показати, аби врятуватися. Найбільш раціональним рішенням виглядало сховати це десь. Ну, безперечно, картотека була для них дуже цінною, адже усі ці дані неможливо тримати в голові, а бандити змушені регулярно ними користуватися. У такому разі вони не вб'ють мене, доки не отримають цього пакетика з картками, а це вже якийсь козир. Ось тільки де я мав його сховати? Хоча заховати, власне, було де, а от знайти потім. Навколо тайга, а не ліс поблизу хутора, в якому я знав кожне дерево. Заховати пакет треба перед самим Полховим, десь з краю. Або викинути просто зараз. Як же вчинити? «Стій, паря! Прибіг уже!» Я зупинився, ступивши за інерцію ще кілька кроків. З-за дерева вийшов Тимофій Губін і прямував просто на мене, тримаючи рушницю поперек у лівій руці. «Вставай уже! Прибіг!» «Ну як? Вилікував ногу?» «Бачу, зовсім минулося!» «Я навіть думав, може, козел біжить!» Він застав мене зненацька. Я розгубився, а Губін наближався. Він що, з ними? Між нами залишилося якихось 20 кроків. Мій пістолет був у кобурі під пахвою. І я не мав ніякої змоги до нього дістатися. Добре знаючи, що у досвідченого мисливця з такого положення рушниця вмить опиняється біля плеча і гримить постріл. Це лише одна мить, і я впевнений, що він не схибить. Несподівано Губін закинув рушницю за плече і з першої руки в боки сказав: «Ти що, паря, собі думаєш? Я не маю іншої роботи, як шукати тебе по тайзі? Вже, вважай, другий день тільки це й роблю. І в твоїх уже був, повідомив їх. Сьогодні, якби не знайшов, довелося б до дільничного йти». А я мимоволі вже тримав руку під пахвою. «Що це ти там маєш?» «Нічого», – відповів я, підозріло дивлячись на нього. «Ходімте у Полхов». «Ха, бач який?» – здивувався він. «У Полхов. А глухаря коли куплятимеш? Ти що, гадаєш, я забув?» Він повернувся, і я побачив незмінного глухаря, притороченого до заплічного мішка. Я повірив і зрозумів, що він тут ні до чого. Губін розвернувся і пішов уперед. А я кинувся за ним, розповідаючи про свої нічні пригоди. Спочатку він слухав з недовірою, потім з цікавістю та подивом. Виявилося, що жолудь – це якийсь заїжджий, якого Губіну один раз довелося бачити в лісі з тим самим Васюхою. Я розповів йому все, що відбулося у Гачелівці. Губін радив мені відразу йти до дільничного. Але в мене були інші плани. Спробуй тільки влізти в це і загрузнеш тут хто зна наскільки. «Ну, як хочеш», – сказав він. Скоро ми вийшли на околицю Полхова. Це нагадувало втечу.
Як тільки я розпрощався з Губіним, подякував і вибачився за всі клопоти, відразу майнув на пилораму. Там вирувала робота. «О!» – сказав Зеник, побачивши мене. «А я вже думав, що новий пістолет доведеться купувати. Ну, сподіваюся, не загубив?» «Господи, а чого це ти такий брудний? У шахті був чи що? Де тебе 2 дні чорти носили? Тут оцей приходив, Губін. Казав, що ти пропав десь». Та я перебив його і майже... «Дякуй, що звалився», – відповів я. «Знатимеш тепер, що під прицілом ходив. Чи ти хотів, як страус, голову у пісок і не страшно, бо не бачу?» Зеник був украй схвильований почутим і думав, що тепер буде. «Не знаю», – сказав я. «Швидше за все, гадаю, ваш Васюха тепер кудись подінеться, і ви його більше не побачите. Але про всякий випадок треба терміново все розповісти Петрові, а він уже вирішить, що й до чого. Я б казав, зупиняйте роботу і печемо воронгой. Ви до Петра, а я додому. Більше тут не маю що робити, і так ледве видерся». У хаті знайшлося відро води, і я мусив на швидку руч хоч якось привести себе у належний вигляд. «Зенику», – сказав я, – «залиш мені газового, хоч до Оренгоя. Будь ласка. Ну, сам бачиш, які справи. Хотілося б живим-здоровим додому дістатися». «Знаєш що, друже, я тепер з ним взагалі ніяких справ не хочу мати. Ось що, давай так. Ти його собі забирай назовсім. Я його і бачити не хочу. Ну, в разі чого скажу, що ти украв. Ось тобі», – він поліз до рюкзака, – «щоб ти на мене не ображався за негостинність, твоя половина – 30 баксів, а все віддати не можу. Дуже накладно. І взагалі, ми ще доки зберемося, роботу згорнемо. Зараз за 20 хвилин автобус на Оренго їхатиме. Якщо поквапишся, то встигнеш. Тобі ж швидше треба». Я не сперечався. А Зеник, з який я мився, перебирався та складав сумку, напружено шкріб потилицю. «Схоже, доведеться нам взагалі звідси забиратися», – сказав він. «Ну, його до біса такі заробітки». Я дістався до Оренгоя без пригод. Настрій моїх земляків був геть зіпсований. Мабуть, вони так до кінця й не повірили моїм байкам, але те, що я розповідав, вражало. Напевно, вони і зараз ще сиділи там украй спантеличені і радилися, як правильно вчинити. Літак до Києва сьогодні вже не летів, був тільки до Москви, і я взяв квиток. Ночувати тут мені аж ніяк не виходило. Кращим здавалося перебути ніч у якомусь з московських аеропортів, а назавтра спокійно вилетіти додому. Залишалося ще 3 години, і я, аби не стерчати в аеропорту, пішов у місто. А чого вдалося досягти цією подорожжю? В голові усе перемішалося. Розмірковувати на цю тему я не міг. Це зробить Світлана, яку я побачу найближчим часом. Обов'язково побачу. Нехай вона зробить ще одну спробу. Не викликало сумнівів одне. Я торкнувся таємниці. Торкнувся істини з якогось боку. Можливо, це прикрий збіг. Те, що інша зовсім чужа,
непотрібна мені таємниця уклинилася сюди і завадила з'ясувати все достеменно. А тепер уже шлях туди був відрізаний. Більше нічого дізнатися не вдасться. Чи вистачить того, що є? І раптом на мить я уявив, що коли повернуся додому, не буде вже ніякого чорного пса, ніякої містики та жахів, що все пропаде, забудеться, наче страшний сон. Я не знав, чи варто сподіватися на таке. Я зайшов у перше ліпше кафе, взяв каву з бутербродами, плануючи перебути тут до самого літака. Але думки про те, що чекатиме на мене після повернення, несподівано міцно оволоділи мною. До відльоту залишалося ще 3 години. Я знав, що більше сюди не повернуся, і не міг викинути їх коту під хвіст. До того ж кава була наче помиї, а бутерброди черстві. Мене муляла ще одна обставина. Я згадав це несподівано. Слід мішки шамана залишився десь тут, у самому Уренгої, адже близько року тому, за свідченням Прохорівни, хтось хотів його отруїти, і привозили його саме сюди, до Уренгоя, в одну з лікарень. А що, як саме тут мені вдасться дізнатися про щось нове та цінне? 3 години. Я зловив таксі і відразу помчав по лікарнях. У приймальному покої районної довго гортали журнали, але такого пацієнта, як Михайло Іванович Хаврюков, близько року тому в жодному списку не було. Я відразу ж поїхав до міської, і тут мені пощастило. Його дані відшукали. Мішку шамана в березні минулого року госпіталізували у хірургічне відділення цієї лікарні. Піднявшись на 3-й поверх, де воно розміщувалося, я назвався його єдиним небожем, що приїхав здалеку, і попросив медсестру з'ясувати, у кого з лікарів я міг би розпитати про свого дядька. Виявляється, його пам'ятали. Мене направили до ординаторської і порекомендували звернутися до лікаря Ажгібесова Валентина Сергійовича. Я постукав і відчинив двері. Він був сам. І, скинувши халат, застібав сорочку. Невисокий, вусатий, з ледве вираженими східними рисами обличчя. «Пробачте», – сказав я, – «Валентин Сергійович?» «Так. Чим можу?» «Я родич вашого колишнього пацієнта. Приїхав здалеку. Не могли б ви приділити мені трохи часу?» «Ой, рідний мій, часу немає ні грама, повіриш?» За 2 години чергування починається, а я тільки-но з операційної. І біжу на обід. У роті ще макової росинки не мав, віриш? А ти кажеш – часу. Він зашнуровував черевики. Як прізвище? Хаврюков, сказав я. Михайло Іванович Хаврюков. 36-го року народження. Не знаю такого. Коли лежав? 1 рік тому, відповів я. «О, родной мой! 1 рік тому? Я що, тобі комп'ютер?» «Приходь завтра. Підеш у реєстратуру, там знайдуть його картку, в ній все зафіксовано. А я картку як гляну, то відразу і пацієнта згадаю. А так, вибач, не можу. Ізвіні, родной!» Він уже вибігав з ординаторською, запрошуючи й мене. «Лікарю», – сказав я. «Пробачте мені, давайте так. Обід з мене і коньяк, звичайно, також. Я й сам не їв. Зрозумійте мене, я приїхав здалеку, з іншої, можна сказати, держави. Завтра мене вже не буде тут, а з дідом проблеми. Ви ж його оперували, щось мені порадите, хоч якісь ліки йому куплю. Його ваші медсестри відразу пригадали, то й ви згадаєте». Аж Гібесов зміряв мене поглядом і просто сказав: «Ну, гаразд, раз уже такі проблеми». Кафе було недалеко від лікарні. Ми сілися, знайшовши підходяще місце в кутку.
«То що там з вашим родичем?» Випивши чарку і закусюючи, запитав він. Його манера їсти була такою ж, як і ходити, дрібно та швидко. Проте своєю простотою та раціоналізмом цей чоловік викликав у мене симпатію. Я, як міг, описав йому зовнішність свого родича. «А, Хаврюков? Ха, як же не пам'ятати? Звичайно, рідний мій, такі пацієнти на все життя запам'ятовуються, повір мені». «Що ти там кажеш? Отруїли його?» «Хто тобі таке сказав?» «Та він сам себе отруїв. Пив, як швець. І зараз п'є?» Я мовчки кивнув. «Ну так от, була в нього проривна виразка, як зараз пам'ятаю. Його вже такого привезли, у стелю дивився. День чи два вдома сидів. Ну, розумієш, що це таке?» «Була в шлунку виразка, трісла, і весь харч разом із брагою поміж кишок пішов. Це ж катастрофа. Серйозні справи. Ну, прооперували ми його вночі, а на другий день у нього біляк почався. Ну, біла гарячка, знаєш?» Я кивнув. «Та він же ж, як з'ясувалося, чорно пив. Вони, розумієш, як п'ють регулярно, то ще нічого. А як їм раптово перекрити алкоголь, таке може початися. І як то я тоді упустив це? Ми завжди, як потрапить хтось підозрілий, кажемо родичам, щоб приносили щодня грам по 100, щоб такого не сталося. А тут, рідний мій, ти бачив, що він виробляв. На другий день марити почав. Чекай, що це було? А, точно, собаки за ним ганялися. Скочив він з ліжка, уяви собі, разом з усіма швами, трубками, це ж увесь живіт трубками понатиканий, разом з крапельницею, і з усім тим хазяйством зірвався і погнав коридором. Бачте, пси якісь за ним гналися. А то ще й на вечір почалося, нікого у відділенні немає, самі дівчата. Ну, сестри та санітарки. Давай ловити. Та де там він голий з трубками коридором літає? Ледве скрутили, мусили простирадлами до ліжка прив'язувати. Накололи, ледь приспали. А назавтра знову те саме. Я думаю, ми його втратимо. А йому хоч би що. Так і виписався на 8-й чи 9-й день. І хоча б один шов розійшовся. Вони, оті худі алкаші, взагалі дуже міцні. «Пес», – сказав я. «Пес за ним біг, а не собаки. Один великий чорний пес». «А, ти знаєш? Точно!» Аж Гібесов навіть зрадів. «Ти знаєш, справді, ну, забув я, давно вже було. А що, ще й досі бігає?» «Бігає», – сказав я. «Не знаю, що й робити». «Ну, так це закономірно», – заявив він. «Алкогольний делірій – звичайна справа. І не таке буває. І динозаври бігають, і тигри, і миші. Кому що до вподоби. Як надивишся на те все. Буває, лежить цілий день і коня запрягає. Манька, сука, виводить гнідого і водить руками. Запрягає. А за 5 хвилин знову манька, сука. І так цілий день». «Ось до чого допиваються, а ти кажеш». «Ви впевнені?» – запитав я, – «що це пов'язано з пияцтвом?» Він подивився на мене, як на дурного. «А з чим же? Знаєш, скільки я їх перебачив?» «Ой, п'є ж наш народ. У нас і нарколог є, але ми його навіть не кличемо тепер на таке. Самі вже наркологами поставали. Виведемо з делірію, шви познімаємо і в наркодиспансер. Ти свого, до речі, завези туди. Воно, звичайно, не допоможе, якщо все життя не просихає, але завести можна». «Ну, а все-таки, – не заспокоювався я, – якщо не алкоголізм, що ще може бути причиною таких видінь? Ну, невже тільки горілка?» «Шизофренія», – безапеляційно заявив він. «Психоз». «Але, повір мені, це не той випадок. Вези його прямим ходом у наркологію. Там розберуться. Може, хоч буде спокій на якийсь час. А там знову почне». За годину ми з ним приємно розпрощалися, а ще за якийсь час я вже стояв в аеропорту.
До вильоту залишалося кілька хвилин. Я підійшов до однієї з кас і простяг у віконечко конверт, попросивши передати його черговому міліції. Там лежали гроші, за які вже не можна було щось купити. Целофановий пакет з картками та аркуш, де я накидав пояснення, які вважав необхідними. Потім, проходячи повз урну для сміття, непомітно опустив туди більше непотрібний мені пістолет. І злився з натовпом людей, що прямував до місця посадки. Два перельоти, здійснені за наступний день, надзвичайно мене виснажили. Додалася до цього і ніч, проведена у незатишному Шереметьєвому, який навіть уночі виглядав, наче розбурханий мурашник. Тому й не було нічого дивного, що, сівши нарешті ввечері у Франківську на свій рідний приміський, попри хвилювання, яке зростало щохвилини, я миттєво відрубився. В голові ще роїлися уривки невтішних думок, а очі заплющилися самі. Напевно, це сталося автоматично. Проспав я аж до своєї станції. Ось і все. Кінець подорожі. Двері дизеля розчинилися, і, пропускаючи вперед кількох пасажирів, я зійшов з підніжжя у густу темряву. За спиною застукотіло, і поїзд, набираючи швидкість, зник за поворотом. Дід з залізничним ліхтарем зайшов у приміщення станції, на пероні згасло світло. Я навмисно постояв ще кілька хвилин. Десь далеко все слабше чулися голоси пасажирів, що зійшли раптом. Я усвідомлював, що боюся зараз озирнутися і не побачити її. Що тоді буде? У мене народиться надія, що все скінчилося. Що сам того не підозрюючи, я зробив щось таке, що позбавило мене жахливого переслідування. Я боявся в це вірити, бо мати таку надію, а потім втратити її, означало б для мене кінець. Майже кінець. Навряд чи в мене залишилися б після цього моральні сили, щоб далі борсатися у посудині без дна. Але й невідомість важко витримувати довго. Я оглянувся, шукаючи його. Під грудьми гидко смоктало. Очі давно звикли до темряви, але ніде не знаходили чорної плями зі знайомими обрисами. У це важко було повірити. Пройшовши кілька кроків назад, я засвітив ліхтар. Його промінь ковзав по бур'яні та камінні дороги. Я озирався кругом – нікого. Тільки ніч і темрява. Десь у глибині душі, перебиваючись по літаках, я відчував, мав таку надію – щось мало статися. Щось у складній сфері взаємостосунків матеріального з нематеріальним незрозуміле для мене. Несвідомо, рятуючись від цієї та інших небезпек, під час свого карколомного уренгойського сафарі, я мусив зрушити якісь невідомі важелі. І він зник назавжди. Невже це можливо? А що ж тоді? Адже я не божевільний? Напевно, майже всю дорогу додому я пройшов спиною вперед, тому що постійно озирався, з радісним подивом оглядаючи дорогу, бур'ян та паркани. Тут не вешталися більше ніякі пси. Одного разу серце моє стислося, коли збоку почувся шурхіт, і за кілька десятків кроків невідомо звідки вибіг шкарадний бродячий песик. Він нерішуче постояв, розмірковуючи, чим пахне для нього зустріч з незнайомою людиною ще й серед темної вулиці.
потім підняв лапу на електричний стовп і повернув в інший бік. Мені не вдалося добре його роздивитися, але я чув, як цокотять по камінні його кігті. А коли я підійшов до стовпа, промінь ліхтаря висвітлив на ньому бризки. Цей пес був не з тої опери. Від серця відлягло. Він пропав. Останнім часом ця істота переслідувала мене настільки наполегливо, що варто було лише опинитися самому, і він незмінно нагадував про себе і про те, що мій час поступово спливає. А що як цьому невідомому явищу потрібен час, аби перенестися звідси, ну, припустімо, до Уренгоя, а потім назад? Адже казала Світлана, що мені не вдасться втекти від нього навіть до Америки. А що як він вирушив за мною? І тепер, оскільки я вже тут, незмінно повернеться. За тиждень або два, або навіть за місяць. Мною оволоділа нова тривога. Настільки несподівана та сильна, що я мало не зробив жахливого. Можливо, в даний час найжахливішого, що тільки міг зробити. Охоплений цими тривожними думками, не розбираючи, куди йду, витягаючи ключа з кишені, він лежав біля сходів, нерухомо, поклавши велику лобату голову на лапи, лежав просто перед ганком. Я побачив його останньої миті. Ще б кілька кроків, і я б наступив на нього. Це був ступор. Я закляк на місці, з ліхтарем та ключами в руках, не відчуваючи вже практично нічого. Щось повзло по моєму плечі. Це був ремінь сумки, яка, як здалося мені, беззвучно впала до ніг. Він ніяк не зреагував. Голова лежала на лапах. Боки його ледь помітно рухалися. Здиблена чорна шерсть зливалася у темряві, утворюючи якийсь горб на місці загривка. Він не поспішав бігти за мною ні до якого Уренгоя. Він лежав тут і чекав, коли я повернуся. Ліхтар у моїй закляклій руці світив кудись під ноги. Його світло падало на землю за якийсь крок від місця перед сходами. Я несміливо рухнув рукою, і промінь пересунувся ближче до нього. Ще? Ще? Тепер у колі світла опинився його хвіст та задня лапа. Я побачив кігті та звалену облізлу шерсть. І зовсім поруч його голова. Що це я роблю? Ще один рух і... Можливо, він незадоволено поверне голову, і на мене в притул глянуть дві жахливі чорні дірки. Навряд я перебуду цю мить. Світло згасло. Щось сталося. Напевно, батарейка повністю сіла. Тепер уже я взагалі нічого не бачив. Суцільна темрява. А він десь переді мною. Я повернув убік, обходячи сходи ганку, і щоразу мало не божеволів, посуваючи ногу вперед, уявляючи, як вона наштовхнеться на щось м'яке та масивне. Цього не сталося. Намацуючи стіну, я виліз на ганок, увійшов до хати, зачинив за собою двері. Все повинно мати межу. Це був надлом. Мене охопила туга та безвихідь. А може, так виглядало передчуття кінця? Адже досі мені ніколи не доводилося його відчувати. Ранок приніс несподіване відчуття спокою. Та радіти не було сенсу. Разом з тим я розумів, напевно, вперше так ясно розумів усю...
за якусь мить перед тим, як усьому буде край. А зараз відчуття жаху просто притупилося. Протинявшись хатою майже до 12-ї, без найменшої спроби щось думати та аналізувати, я все-таки зібрався і пішов до поїзда. Залишалася ще одна справа, яку обов'язково мав завершити. Мені потрібно було побачити Світлану. Принаймні, ще один раз. Вона прийшла з роботи, як завжди, пунктуально о 4-й. Хоча ми й не домовлялися про зустріч. На її обличчі з'явилася така довгоочікувана справжня усмішка. Виникло враження, що, підіймаючись сходами, вона якраз думала, чи не стою тут я, спершись на поруччя. Стурбованість в її очах свідчила про те, що її справді непокоїть мої проблеми. «Ви надовго зникли», – сказала вона, відчиняючи двері. «І виглядаєте, чесно кажучи, не на 5 з плюсом. Як ваша подорож?» «Дякую, нормально. Змучився просто», – збрехав я, хоча й відчував, що сховатися від неї неможливо. «Важкі були дні. Намотався по всіляких закутках. Ви ж розумієте, не близький світ». «Розповідайте», – наказала вона, – «а я грітиму обід. Я уважно слухаю». І я виклав їй усе, що зі мною сталося. Все, що довелося пережити за цю подорож і після неї. З цим ще було якось простіше. Це виявилося виконанням роботи за шаблоном. Не треба було думати, а лише методично і без особливих емоцій механічно переказувати. Вона все помітила і зрозуміла, що це погано. А далі мені довелося важче. Я мав їсти, а також слухати і сприймати те, що вона казала. Якщо з першою проблемою хоч якось вдалося впоратися, мляво перебираючи ложкою, я щось жував і ковтав, то друга виявилася складнішою. Практично нічого з її слів не сприймалося. Я тільки розумів, що мова йде про уренгой, мішку шамана, каліку з села Галяви, діда з Надлісного, Петра Гончарука, Жанну, Семена, мого товариша Сергія. Зловити ж якісь логічні зв'язки було понад мої сили. Я лише розумів, що вона не вказує мені на щось конкретне, а висуває якісь нові припущення та теорії. Мені уявилася виснажена людина серед океану, яка вишукує якісь додаткові сили, щоб пропливти ще кілька десятків метрів, тоді як до берега залишалося багато миль. «Я погана господиня?» – запитала Світлана. «Що, зовсім не смачно?» «Ну що ви, дуже смачно», – сказав я. «Просто в мене останнім часом поганий апетит. Та й намагаюся зосередитися на тому, що ви кажете». «Я бачу», – сказала вона. «Я все бачу і розумію. І ви мене сьогодні непокоїте більше, ніж будь-коли. Залишіться в мене. Вам конче потрібний сеанс гіпнозу. Побачите, зранку будете зовсім інакший. Добре відпочинете, у вас буде свіжа голова, і ми ще раз про це поговоримо». «Дякую», – відповів я. «Не треба. Я не хочу». «Правда, не потрібно. Справи не такі вже погані, як вам здається. Я поїду». «Залишайтеся просто так, без гіпнозу. Однак ви в мене краще відпочинете. Ну чого вам зараз на ніч їхати туди? Ну, будь ласка, лишайтеся. Я вас прошу». «Я не боюся його», – сказав я, не дивлячись їй в очі. «І мені справді треба додому. Я повинен побути сам і подумати». «Але ж ви не здатні тепер думати!» В її голові чувся відчай. «Ви зараз не здатні на це! Ну, будь ласка,
Залишся. Вона підійшла зовсім близько і зробила спробу взяти мене за руку. Слабкий, ненав'язливий запах її парфумів охопив мене, і в ньому, десь дуже глибоко, відчувався ще один, зовсім інший, її власний запах. Дарма. Я відчув його надто пізно. Мені стало її шкода. Шкода до сліз. Незрівнянно більше, ніж себе. До горла підкотився клубок. «Зроби мені кави на дорогу», – попросив я замість відповіді. На силу його проковтнувши той клубок. «Якщо можна». Вона вийшла з кімнати в розпачі і нічого більше не сказала. Я подивився її услід і тільки тепер зауважив, що замість традиційного спортивного костюма на ній був приємний домашній халат по фігурі, на комір якого спадало гарне біляве волосся. Такою мені схотілося її запам'ятати. Я тихо відчинив скляні дверцята книжкової шафи і поклав просто на книги заклеєний поштовий конверт без напису, а потім так само тихо зачинив їх. Нарешті до мене повернувся стан давно забутої душевної рівноваги. Вона відчувалася навіть тоді, коли, зіскочивши з підніжки приміського поїзда і пройшовши кілька десятків кроків, я озирнувся. Так просто, для годиця, оскільки знав, що він там. Чорна пляма з обрисами пса беззвучно рухалася за мною на відстані лише кількох кроків. Я не боявся, бо знав, що це станеться не сьогодні. І, напевно, тому, що нарешті по-справжньому зрозумів, я не здатний нічого зробити. Я йшов, відчуваючи його спиною, і думав про Світлану. Мабуть, вона не часто відчиняє дверцята тієї шафи, але колись вона таки полізе до неї по якусь книжку, і тоді побачить конверт, якого ніколи туди не клала. Звісно, вона розкриє. Адже спогади про тебе – це єдине приємне, що залишилось у моєму житті. Якщо це все-таки станеться, хочу, щоб ти знала. Я нічого не міг удіяти. Дякую за все, що ти для мене зробила і хотіла зробити. Хочу, щоб у тебе залишилося щось на згадку про мене. Будь щаслива. Завжди твій Юрій. Новий день розпочався із сумних спогадів. Несподівано переді мною пропливла значна частина мого життя, яка передувала теперішнім подіям. Я не намагався нічого згадувати, вони прийшли самі. Все вийшло якось спонтанно. Я згадав приїзд сюди, потім початок свого життя тут, роботи. Згадав знайомство з Борисом, Григорієм, Семеном та іншими. Наші спільні справи, проведені разом полювання. Потім я згадав Жанну і все пов'язане з нею, до найменших подробиць. Дивно, що ці спогади вимагали так мало часу. Все було ніби сконцентроване. Стиснуто на якійсь фантастичній стрічці, що пропливала зараз переді мною. Потім я згадав Бурана і наші з ним довгі подорожі в дивовижну країну осінніх озер та зимового лісу, які обірвалися так передчасно та несподівано. Далі пригадався Уренгой. Давно минулі часи,
той самий Будзагін, а також недавня подорож до Сибіру. Спливли в пам'яті Сашко, Геслинг, Мітяй, Серега. І, звичайно ж, один з імовірних винуватців моїх нещастя – Мішка-шаман, який пішов назавжди, забравши з собою стільки таємниць. Багато дав би я за можливість зустрітися і поговорити з ним. Ну, і ще, звичайно, з Жанною. Тільки вони самі змогли б дозволити мені виключити свої напрямки з моєї карти. Та це було неможливо. Промайнули переді мною й інші образи Сергія, різбяра Каліки та діда з Надлісного, хлопців з Петрової бригади, Васюхи з напарником та Тимофія Губіна, випадкових людей, посередньо причетних до моєї невеселої історії, тому й спогади про них не зайняли багато часу. Останньою згадкою була Світлана. Наша вчорашня зустріч. Пригадався зміст написаного мною листа. Гарний вийшов лист. Невже вона колись прочитає його як лист з того світу? Невже таке можливе? Я знову згадав її обличчя і пожалкував, що мені так і не вдалося на прощання подивитися ще раз в її очі з такими гарними, ледь помітними зморшками втоми на нижніх повіках. Подивитися не крізь окуляри. Я довго лежав. Вчора вона так багато говорила до мене, а я практично нічого не чув. Шкода. Зараз я не міг пригадати бодай щось з її висновків та припущень. Міг тільки сказати, напевно, що всі вони стосувалися тільки героїв моїх розвідувань. І що я пам'ятав точно, ні слова не було сказано про головного винуватця моїх нещасть. Про нього вона не вимовила ані слова. Його для неї наче не існувало. Я несподівано відчув роздратування. Вона, фахівець у таких справах, ну, у крайньому разі більший, ніж я, не удостоїла його навіть словом. Я не чув її доводів учора, я вірив їй, але згодитися з цим не міг. Хай там що. Я не здатний був ігнорувати його. Що він таке? Мені так і не вдалося позбутися переконання, що якби я зумів розкрити його сутність, було б нескладно назавжди здихатися його самого. Я відчував нутром, що це так. Можливо, проводити це довготривале розслідування було б безглуздо. Я скочив з ліжка і схилився над розгорнутою на столі картою. Вже не один тиждень лежала вона тут, доповнюючись щодня всілякими новими кресленнями. І скільки їх ще з'явилося б на ній за 1-2 місяці? А за рік? Сотні? Можливо, тисячі нових напрямків? І лише один із них був правильним. А може, за цей рік правильний напрямок взагалі ще не з'явився б. Але ж я не маю року. Мало того, я був упевнений, що в мене немає і місяця, а скоріше, навіть і тижня. А якщо цього правильного напрямку пошуків взагалі неможливо знайти? Якщо я геть забув те, що пов'язано з ним, у такому разі всі зусилля виявляться марними. Всі до самого кінця. А пес ось тут. Нехай він нематеріальний, але реальний. Його можна дослідити, вивчити, видерти з нього таємницю. Зрештою, його все-таки можна вразити, знищити. На цьому світі немає і не може бути нічого такого, чого не можна знищити. Треба лише знати, як. Звичайно, це важко. Та все ж реальніше, ніж шукати те, не знати що.
Я вдягнувся, зварив кави. Відчувалося, як приливає жар до лиця, а мозок, наче в лихоманці, шукає можливі варіанти виходу. Моя агонія починалася з новою силою. До того ж, відмовлятися від останнього шансу було не в моїх правилах. І несподівано я відчув натхнення. Напевно, це останнє натхнення відчаю. Хай так. Але мені хотілося діяти і зробити йому хоч щось. Хоча б якусь шкоду. Щоб його бридка без ока Власне, в те, що його вдасться знищити принаймні зараз, я не дуже вірив. Хай так. Але мені потрібно завдати йому хоч якоїсь шкоди. Довести самому собі, що таке можливо, що з ним можна боротися. Мене бісило усвідомлення того, як він безжально та методично робить свою справу. Несподівано я пригадав старовинну гравюру на замках своєї рушниці. Порівняння напросилися мимоволі. Існують породи гончаків, які не летять за дичиною, як інші, в суцільному екстазі з божевільним гавкотом, з надією схопити її. Такий гончак іде по сліду спокійно та неквапно. Натомість він ніколи не загубить сліду і не втомиться, здатний робити це годинами і навіть днями. А десь за деревом, заручившись терпінням, тихо стоїть мисливець. І звір, що плутає сліди, намагаючись позбутися невтомного переслідувача, який учепився немов реп'ях, рано чи пізно пройде поблизу нього. Гримить постріл. Все скінчено. Я підвівся, вражений цією принципово новою думкою. А що, як я? Також його дичина. Що як він, наче той висловухий неповороткий гончак, не може завдати ніякої шкоди і лише лякає здобич, тобто мене, своїм невтомним переслідуванням? У такому разі повинен існувати і той, хто причаївся десь в очікуванні моменту, коли я нарешті опинюся там, де треба, щоб натиснути на гачок. Хто він? Я пригадав. Як двічі вже опинявся на волосинку від загибелі. Відтоді, як пес почав переслідувати мене. Як я задихався, привалений землею у погребі. Згадався обріз у руці вбивці з непохитним поглядом. Можливо, в один з цих моментів я і мав нарешті перетворитися на його трофей. Просто йому не пощастило. Але гони ще тривають. Хто ж він? Осягнути це було понад моє розуміння. Я відчував себе нездатним на це. А поки що мене переповнювало бажання перекусити навпіл хоча б того, хто, виконуючи волю господаря, біг за мною, заганяючи в пастку. Та нічого конкретного вигадати я не міг. Усі мої ідеї розбивалися об один факт. Пес був нематеріальний. Він не залишав слідів на снігу. Йому не шкодили постріли з рушниці. Його ніхто не міг побачити. Ніхто, крім мене. Отже, логічно, що не завдадуть йому шкоди і вогонь, і вода, і електричний струм. То чим тоді на нього діяти? Ну, можливо, існують якісь поля, наприклад, електромагнітні або щось подібне, які могли б впливати на такі явища. Але як це здійснити? Все здавалося нереальним. Та й не гарантувало успіху. І все ж таки...
І це доводила історія людства, не може бути такої зброї або сили, проти якої немає захисту, протидії. Потрібно тільки її винайти. Досі я схилявся до ідеї впливу на нього матеріальними засобами. А що як піти кардинально іншим шляхом? Якщо він не є об'єктом матеріального світу, цілком логічно спробувати діяти на нього якимись нематеріальними силами. Якими? Що найвагоміше я міг застосувати проти нього? Я миттєво пригадав розповіді Світлани. Злість? Ненависть? Я й так ненавидів його. Та йому це було однаково. Він спокійно робив свою справу. Що ще? Піти у протилежному напрямі? Полюбити його? Запросити до хати? Дати підстилку, миску? Ні, нісенітниця. Маячня. А що як? Світлана казала, що є чорна та біла магії. Що як вони могли б на нього подіяти? Та ні, я на цьому не розуміюся. А Світлана читала про це, казала, що знайома з якимись теоріями. Якби це допомогло, вона запропонувала б мені? Ні, все не те. А що як його вб'є просто моя байдужість? Коли він побачить, що я його не боюся? Я вхопився за цю ідею. Він був нематеріальний і діяв тільки на мої почуття, емоції, на мою свідомість. Тобто на такі ж нематеріальні речі, як і він сам. Я повинен був позбавити його місця в цьому просторі, не дати їжі та повітря, а ними для нього був безперечно мій жах. І тоді він піде від мене. І я, наче потопельник за соломинку, схопився за цю ідею. Адже вона була моїм останнім шансом. Та легко виявилося сказати, я не боюся. Важче справді не боятися. Я опинився перед завданням, рівень якого явно мені не під силу. Можна переконувати себе донестями, але керувати власними емоціями та почуттями? Я уперто продовжував цей безглуздий аутотренінг і розумів його марність. Я не міг примусити себе не боятися його десь там, у глибині підсвідомості, так само, як і любити, або, ну, припустімо, хотіти, щоб він залишився зі мною назавжди. Людина не здатна себе в такому переконати. Я міг би зараз вийти за двері, піти куди завгодно, аби зустрітися з ним. Я відчував себе здатним на це. Але щоб не боятися в глибині душі... Отже, і цей спосіб мені нічого не давав. І раптом... А що тоді зробити? Я знав. Залишалося підійти і торкнутися його. І що? Він зрозуміє, що його ніхто не боїться? І втече? Але ж мене тільки від думки про це вже охоплював відчай. День минув непомітно, і за вікном уже смеркло. Не тямлячи, що роблю, я підвівся і вдягнув куртку. Здоровий глузд підказував, що не варто цього робити.
Та ні, він не підказував, він кричав криком. Але я не слухав. Мною оволоділа якась одержимість божевільною думкою. І відчинивши двері, я вийшов на двір. Від безперервного сидіння за столом заклякли ноги. Після випитої кави крутилася голова та добряче гупало серце. Дійшовши до парку, я оглянувся. Чорна пляма розпливалася в пітьмі за кілька кроків від мене. Чи давно він плентався за мною? Навколо тиша. Небо геть чисто обсипане зорями. Повітря так приємно по-весняному пахло. Я ступив уперед. Але він не позадкував, зберігаючи належну відстань. Пес залишався сидіти. Ще один крок. І ще. Тепер нас розділяли якихось 2 кроки. Він ніяк не реагував на моє наближення. Сидів, опустивши голову, і зараз пітьма не дала змоги бачити, як рухаються його боки. Скажено билося серце. Не треба було пити стільки кави. Пульсувало навіть у ямці під шиєю. Що далі? Я ще раз ступнув. Тепер, простягши руку, я міг торкнутися його голови. І що знайде моя рука? Порожнечу? А потім він зникне? Чи, можливо, зникну я сам? Але лякало мене найбільше не це. Жах викликала думка, що моя рука відчує жорстку зваляну шерсть, лобату голову, а потім 2 діри, в які залазитимуть пальці. Що там? Якби це був сон, то тієї миті я мав би прокинутися з диким, несамовитим криком. Але я не спав. А наступної миті моя рука затріщить під його жовтими іклами. Цього вже не можна було витримати. Я розумів, що не спроможуся на цей короткий, можливо, фатальний рух. Іти назад виявилося значно важче. Аж так, що не вірилося, що вдасться. Але я зміг. І відчув, як він рушив за мною. Я зачинив двері і упав на ліжко. Ох, не треба було ніяких експериментів. Не варто витрачати зусиль. Не варто прискорювати часу. За кілька днів пес зробить це сам. І ось я сиджу і згадую цю страшну і водночас дивовижну історію, яка вже давно залишилася в минулому. Немає ні жаху, ні приреченості, ні чорного пса без очей. Замість нього біля мене сидить інший пес сірої вовчої масті, точнісінько, як мій буран, і очі в нього веселі й віддані. Він дивиться, як я чищу та змащую рушницю, і водночас йому сумно. Адже зараз весна, і до початку полювання ще дуже далеко. Він це розуміє. У садку цвітуть вишні. Легенький вітерець теплий, майже літній. Між вишнями натягнутий мотузок, на якому струнка білява жінка розвішує випрану білизну. Це Світлана. Вітер роздуває її легеньку сукню. Вона усміхається до мене. Поруч на траві насипана купа піску, в якій грається дворічний карапуз, насипаючи пісок в іграшкову машинку. Господи, невже це наш? Здавалося, все було так недавно. Білі пелюстки з вишень, кружляючи, обсипаються на землю. По вулиці чути гуркіт машини. На подвір'я заходять люди, вдягнені у форму. Лише один у цивільному.
Мені тицяють до рук якийсь папір. Що це за папір? Я ніяк не можу його прочитати, але відчуваю щось погане. Дехто з них заходить до хати. Вони виносять звідти речі, вантажать на машину. Що це означає? Вони беруть мою рушницю. Я нічого не розумію. Чомусь у мене таке відчуття, що я втратив її давно, дуже давно. А втім, її знаходять чужі люди у моїй хаті. Тоді чому її забирають? У мене ж повинен десь бути дозвіл. Та ніхто не слухає. Машина завантажена. «Везіть це у...» – каже той, що в цивільному. І називає адресу. «Нащо? Адже я не збираюся туди переїздити». Вони сідають у машину, і ось уже нікого немає. Але ні, один із них залишився. Той здоровань, що в цивільному. І в руках у нього моя рушниця. Він злісно посміхається і цілиться. Боже, він цілиться в Світлану. Я зриваюся з місця і не можу. Мене щось тримає. І він стріляє. Світлана падає на траву, а він цілиться в дитину. А я й далі не можу підвестися. І раптом мені стає зрозуміло, що мене тут немає. Що я тільки спостерігаю за цим усім збоку і не можу нічого вдіяти. Він стріляє вдруге. А я й далі не можу підвестися. Він зупиняється. І ось просто мені в очі дивляться чорні отвори стволів рушниці. Він сміється. Зараз з відстані 3 кроків він вистрілить. І картеч розірве мою голову на шматки. Я знову кричу, довго і несамовито. Це все, що можу зробити. І мене розриває на шматки яскраве світло. А я все кричу і кричу. Так я справді кричав. Не здатен розплющити очей. Я тямив, що кричу, прокидаюся, але ще кричу. І тільки тепер, закривши рота, я зрозумів це. Моя рука нарешті намацала вимикач настільної лампи. Засвітилося світло. Я був сам. Поки що. На годиннику лише 3:45 ранку. Я знову впав на подушку. Вона була холодна і мокра. Мокра була і ковдра, і футболка на мені. Серце потроху вгамовувало свій шалений ритм. Отже, тепер мені не було спокою і вночі. Тепер і тут мене переслідуватимуть жахи. Але дивно, чому мені наснився такий сон? Мав би снитися чорний пес-привид, що не давав спокою удень, а я несподівано побачив таке. Це був ніби фільм, драма з сумним кінцем, яку я дивився, наче сторонній глядач. І ще одне. Мене переслідувало відчуття, що цей сон я вже колись бачив. Ні. Не може бути. Чорт забирай, але звідки ж тоді це відчуття? Щось таке мені просто доводилося чути. Знайомий сюжет. Тільки де? Де я міг чути щось подібне? Я десь торкався вже цього свого сну. Але моя запаморочена голова була зараз, мов комп'ютер, який замкнуло. Відповідь не складалася. Я сів на ліжку,
Щось крутилося десь тут, у нетрях моєї пам'яті, і ось-ось повинно було... І я згадав. Згадав. Це була історія, яку розповідав мені дід у Надлісному. Геть спотворена і домислена, але це була історія Петра Гончарука. І я зіграв його роль у своєму дивовижному сні, наче в кіно. А Світлані довелося зіграти роль його нещасної дружини. І тільки гаркушею був невідомо хто. Можливо, навіть він сам. Або актор, запрошений зі сторони. Якась людина, котру я раніше бачив, і образ її несвідомо залишився в моїй пам'яті. Ну і, звичайно, невідомий режисер додав своїх штрихів трагічному сюжету. Напевно, ним був мій запалений мозок. Отаке кіно дароване мені наостанок. А може, не наостанок? Хто знає, що ще чекає мене? І раптом у моїх думках зринув ще один досі незгаданий персонаж цього сну. Мені снився Буран. Мій любий Буран стрибнув на вбивцю, рятуючи мене, і віддав за це своє життя. Але ж це був не я. Це був Петро Гончарук. Я тільки грав його роль. Отже, і Буран рятував не мене, а його, Петра. Але ж це було кіно. І Буран також, напевно, лише грав у ньому чиюсь роль. Ой, доле моя нещасна, чию? Чию роль грав Буран? Невідома сила підкинула мене і поставила на ноги. Я кинувся вперед і штовхнув перед собою двері. Це був він. Він сидів за два кроки від розчинених дверей, чорною плямою у болоті, під дрібним холодним дощем, і дивився на мене своїми незрячими очима. Зараз у суцільній темряві я не міг бачити пошматованих грудей, куди вдарила гаркушина куля. І зі мною щось сталося. Несподівано проясніло в голові. Думки набули якоїсь життєвої сили та рухливості. Я знову міг згадувати та аналізувати. Те, що складалося, було фантастично. Навіть не те слово – я не міг дібрати такого слова, щоб все достовірно оцінити. Чому дід у Надлісному не розповів мені, що у Петра Гончарука був, якщо справді був, чорний пес? Але ж я й не запитував його про це. А запитав, чи був собака в гаркуші. Адже це була його рушниця, і на ньому, тільки на ньому сконцентрувалася вся моя увага. Але дід усе ж таки дещо підказав мені. Просто я не звернув уваги, не зрозумів, про що він. І багато б я дав, щоб мати змогу зараз перепитати його про це. Як він тоді сказав, коли я запитав про гаркушиного пса? А інший ні скарбу, ні долі, самі біди та злидні, а тварини Божої на призволяще не покине, ще й шматком хліба поділиться. До чого таке? То це ж він, напевно, Петра мав на увазі. Адже лише про двох людей йшла мова – Петра та Гаркушу. Напевно, повернувшись із Сибіру, Гончарук привіз із собою пса. Не покинув, коли повертався. Відбувши табори, Петро деякий час жив там вільно, отже міг тримати собаку. Так, я не звернув тоді уваги накинути старим. Адже він справді мав на увазі Петрового пса. Господи, оцього самого.